У вічність на 98-му році відійшла остання зв'язкова Романа Шухевича Дарія Гусяк. 25 літ вона провела у радянських тюремних таборах за активну життєву патріотичну позицію. Жінка народилась у Трускавці та вже з 15 років мала тісні зв'язки з підпільною організацією українських націоналістів. З початку незалежності України стала членом проводу Конгресу українських націоналістів, створила та очолювала громадську жіночу організацію «Всеукраїнську лігу українських жінок».